Ох, собаку побачила. Ой, собачка не кусається? Ні. Ні? Яка хороша собачка. Клас. Елічка. Елічка. А що туди на жопки присуп? Що там не причепилась на хвостику на жопки? Елька, що в тебе на жопки? Тікай, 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 тікай. Ой, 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 ой. Тікай, тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай. Вона хоче печенька чи що, Елька? Тікай, тікай, хорошенька дівчинка. Ай, дівчинка, яка класна. Елічка, яка побігла з наклейкою. Так зніми її. Ти не можеш зняти? Це треба відрізати? А? Бідна собачка. А хто ж її наклеїв? Єва, хороша собачка. Да, хотіла печенька тебе забрати. Да? А ти їй не даєш печеня? Каже, це охотнича, хороша собачка. Вона петарду їла? А я на петарду вже з'їла. Кичка. Ох, яка собака. Красавчик. Який красавчик? Класний, да? Я бачила, як вона сама вилізла і сама зрізла. Ти її учиш? Вона ще пригає через які. Бар'єри? Нічого собі. Учена собачка, да? Класна собака. Ой, вона хоче кушати, мабуть. Так, ти куди вже побігла? Єва. Для чого нам собачка, каже, да? Тікай, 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 собачка. Каже, собачка хоче їсти. Ой, я тебе колеса провалю. Все, давай, собачки, на. Все, з'їла. Все, пішли, візьмемо тобі печення. Вже собачка. Ой, собачка з'їла печенька. Каже, Елічка. Елічка така. Ти поділилася з нею печенечком, да? Поділилася з Елічкою печенечком? Ох, і Елічка голодна прийшла на площадку гуляти. Моя є! Да, Єва, каже. Забрала, каже, печенька в мене. Каже, я не задна. Я не задна. Ой, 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 ой. Да? Ну, класна собака. Єва, тобі вона понравилася? Ви друг друга доганяєте? Еля, от Єва, Єва за... Єва, ти за неї біжиш. Диви, ну, Елічка біжить до тебе. Євуся. Все? Угнала, і угнала, і погнала, да? Будемо йти додому? Ага, каже, не забирати ви мене, ні, не пійдемо ми домой. Ой, ой, тут всі бігають, каже, тут так класно. Який ж додому, мама? Який додому? Ні, ми ще поіграємо. Боже, які ми чисті. Ти за Елічкою хочеш побігти? Елічка зараз у тебе опять буде просити печенька. Ух, і собака, каже, да? Підкормила вже? Це все. Ох, і собака. Ох, вона шукає щось, шукає, шукає. Ой, шукає, що вона шукає, каже, да? Що вона шукає? Єва шукає? Каже, да, Єва? Так ми і погуляли сьогодні. З Елькою. Вставай! Ну, опа! Опа! Ти хотіла в самоліт? Ну, залазь. Ти не знаєш як? Давай, мама тобі поможе. Давай.
Залазь, залазь. Ножку засовывай. Засовывай ножку. Джин-джин-джин-джин-джин. Ой, він ще й рухається, да? Рухається? Мама! Рухається? Ти все, злазиш? Ну, давай, давай руку. Ой, Боже. Додому їдемо, нагулялись в парку, все, ай, ми такі чистоплотні, ну, треба ж себе витирати. Ой, да, погуляли хорошо і собачкою, і з усіма, діток вона вдивлювалася, ну, що вона ще хорошо хоч їде додому, а то б зараз би крику ногами дригала. Да, все, наша прогулочка закінчилася, ставте лайки, підписуйтесь, пока.